Такі черги до магазинів мобільних операторів у Тернополі о 12-й годині. Понад добу не працює мобільний зв'язок у людей, які користуються послугами Київстару. У черзі тернополянин Євген Майчук. Я стою в черзі вже десь коло години часу. Кажуть, що 20 пакетів мають, а далі не знаємо, що буде. У мене немає зв'язку, я працюю у сфері послуг таксі і будемо говорити, що в мене немає інтернету, я не можу працювати на даний час. У магазинах мобільних операторів кажуть. 9-ї ми відкриваємося, ми тут стоять і працюємо до 9-ї години вечора. Людей багато, не бачите на вулиці червня. Ми прийшли до головного відділу «Київстар» у Тернополі. Тут ситуація зі збоєм зв'язку відмовились коментувати. Також ми не могли зв'язатися із представниками компанії, аби з'ясувати, скільки абонентів «Київстару» на Тернопільщині. Тернополяни, які оплачують за проїзд у громадському транспорті банківськими картками, отримують сповіщення про списання грошей із запізненням, розповідає начальник інформаційно-технічного відділу, яке займається системним зв'язком, Костянтин Павлов. В терміналах є сім-карти того оператора, який зараз не працює, тобто «Київстара». Ми їх будемо заміняти на іншого оператора. Відповідно, частина терміналів буде дані вивантажувати з затримкою. Тобто, наприклад, людина їхала вчора, а ми замінили сім-карту сьогодні, відповідно, сьогодні пройде списання за вчорашню поїздку. Кондукторка Світлана Перетятко працює в тролейбусі, що їздить за маршрутом номер 2. Жінка каже, станом на 12-ту годину у двох пасажирів виникли проблеми з оплатою. Було два рази, що Київстар не могли розрахуватися. Якщо, наприклад, телефоном не розрахувалися, просили просто карточку цей, проїзний квиточок, і хтось розробив, у нас готівка не йде. Тернополянка Марія Брицька не може оплатити за проїзд телефоном. Приват приєднаний мене до Київстару, тому я розрахуватися на смартфон. Пасажирка тролейбуса Іванка каже, проблем із оплатою проїзду не було, бо користується картою тернополянина та має іншого мобільного оператора. Я мала ще інші стартові пакети, зараз користуюся. Також поліцейські повідомляють про нову шахрайську схему, яка пов'язана зі збоями в роботі Київстару. Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в області Роман Свірський каже, у соцмережі шахраї надсилають повідомлення з інформацією про компенсацію від компанії зв'язку. Намагаються виманити у вас якісь там або персональні дані, або дані від ваших акаунтів, або ваші платіжні якісь реквізити для того, щоб після того, як ви їх введете, ви просто втратите або кошти, або доступ до свого акаунту, і в подальшому його будуть знову ж таки використовувати під різні шахрайські дії. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про збій зв'язку, кажуть. Не можна зв'язатися з ніким, ні з рідними, ні знайомими, ні нічого. Та й проблема. Щораз витягую телефон по перевірці і хочу, а може вже є. Не можу подзвонити по справах своїх. Я маю багато справ і не можу. Найбільша проблема, з якою я стикнулася, це неможливість зв'язатися з рідними і неможливість купити інші карточки, тому що в всіх мережах магазинів вже давно розкупили. Станом на 17:30 у деяких абонентів «Київстару» відновився зв'язок. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.